У ХДУ відбувся онлайн-семінар для студентів щодо діяльності спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні, особливо стосовно резолюції Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй «Жінки, мир, безпека». Захід відбувся з метою підкреслення важливості ролі жінок в розбудові та встановленні миру, а також з метою заклику до рівноправності між жінками та чоловіками. В нашому університеті це відбувається вже 3 роки. Ми дуже спільно співпрацюємо з громадськими організаціями, з Центром соціальної сім'ї для дітей, сім'ї та молоді. Я вважаю, що наші студенти повинні знати, яку допомогу вони можуть надати, якщо вони або будуть у цій ситуації, або до них звернеться. Херсонську групу СММ ОБСЄ в Україні представляли спостерігачі Фредерік Ліндбланд і Стівен Форд. Проректорка з міжнародних зв'язків та комунікаційних технологій Оксана Лаврикова зазначила, що подібні заходи на користь студентству Херсонського державного університету і суспільству в цілому. Університет формує думку молоді, їхнього бачення, несе інформацію в маси. Жінки – це якраз та верстка населення, яка підпадає під дуже серйозні проблеми, особливо там, де є збройні конфлікти, там, де відбуваються політичні репресії, тому що страждають в першу чергу це мирне населення, жінки і діти. У нас також в університеті відбувається захід подібного плану. Я думаю, що це на користь нашому суспільству, тому що треба вважати, що жінки – це ті особи, які здатні врегулювати будь-які війни і будь-які конфлікти. Наразі тривають 16 днів проти насилля. І в рамках цієї кампанії відбуватимуться різноманітні заходи з 25 листопада по 10 грудня.